1907 рік. 19-річний миколаєвець Феодосій Камінський на цей раз був не під рідним сонцем. Він знаходився у Єгипті при розкопках в долині царів. Цей досвід згодився йому у майбутньому. Історична довідка. Феодосій Тимофійович Камінський – краєзнавець, археолог, громадський діяч. Роки життя – 1888-1978. З 1923 по 1929 роки – директор Миколаївського історико-археологічного музею. Майбутній дослідник народився в селі Богоявленське. З дитинства цікавився історією та тим, що вона залишила під землею, особливо на території Миколаївського півострова. Було відслідовано кілька погребень античних і поселення, і також на території морського порту. І що цікаво, проблеми тоді і сьогодні ті ж самі. Тобто його застройщики торопили, давайте швидше, тому що потрібно було там щось розширяти в морському порту торговому Миколаївському. А він писав в дневниках, що я буду настаювати і звертатися до властям, що ми повинні доісследувати ці території, а потім вже вести будівництво. Зрештою, Феодосій починає керувати історико-археологічним музеєм Миколаєва. Саме в цей час з'являються перші згадки про Дикий сад – городище доби пізньої бронзи. Сам Камінський тут розкопки не проводив, він тільки збирав підйомний матеріал. І перші його знаходки, судя по його дневникам, датуються якраз 15 августа 1927 року. І так совпало вже, що 15 августа – це офіційний день археолога. Про те, чому саме ця дата, існує багато здогадок. Є і жарти, наприклад, що в цей день народився не хто-небудь, а Буцефал – кінь Олександра Македонського. А якщо серйозно, то саме Феодосій Тимофійович дав назву цій території, що на березі річки Інгут. Еще до революции здесь был сад фруктовых деревьев, и рядом же морское собрание, штаб Черноморского флота, все это в комплексе здесь сделано. И скорее всего, что вот морские офицеры здесь прогуливались, и мы на верхних слоях находили следы их как бы отдыха, бутылки шампанского, срубленные саблей. На думку багатьох городян та науковців, Дикий сад – сакральне місце або навіть місце сили, як кажуть езотерики. З 50-х років ХХ століття його стали забувати, але у 90-х роках дослідницька діяльність в саду оживає. Юрій Гребенніков, викладач та археолог, очолює розкопки, а з 98-го керує археологічними експедиціями Кирило Горбенко. Мы вот за эти годы регулярных исследований раскопали около 60% дикого сада и нашли очень уникальные и архитектурные сооружения, и оборонительные сооружения, и более 70 предметов из бронзы, сотни каменных орудий, огромное количество керамики. И в принципе на сегодняшний день Дикий сад – это знаковое поселение региона эпохи финальной бронзы и одно из самых, наверное, самое исследованное в этой культуре, в этой эпохе, вообще в Украине. Отже, справа Камінського і досі живе, а для шукачів пригод ще залишається 40% заритих загадок та відкриттів.